В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Катерина Філіпова. Вітаю! Сьогодні у випуску ви побачите. Президенти України Володимир Зеленський і Польщі Анджей Дуда провели робочу зустріч в рамках двостороннього економічного форуму в Одесі. Захисник узбережжя від забудови, один із кандидатів на посаду міського голови, сам купив квартиру в Морській симфонії на березі Аркадії. У провулку Ляпунова будинок номер 12 втратив свій історичний вигляд. Ми пишаємось – виставка художниці Марини Гайдамаки в Центрі української культури. Президент України Володимир Зеленський і президент Республіки Польщі Анджей Дуда провели робочу зустріч в Одесі. Напрямки довгострокового співробітництва обговорювались в рамках двостороннього економічного форуму. Учасники українсько-польського економічного форуму розглядали спільні проекти співробітництва в сферах енергетики і транспорту. Для України Польща є одним з основних партнерів. Закликаю польський бізнес активніше інвестувати в економіку України та брати участь в процесі приватизації. Обсяг прямих іноземних інвестицій з Польщі сягає сьогодні понад 800 мільйонів доларів. Польща покращує розвиток інфраструктури, і що без хорошої, без добре організованої інфраструктури неможливо будувати взаємну співпрацю, зокрема торгівельну та економічно. У 2019 році обороти, польсько-українські обороти досягли 7,7 мільярдів євро. І ми помічаємо постійне збільшення динаміки в оборотах між Україною та Польщею. Першочергове значення сторони надають об'єднанню зусиль і капіталів в морегосподарському комплексі. Сьогодні тут буде підписано важливий документ про співпрацю між портами Гданська та Одесою. Є також ряд інших напрямків двостороннього співробітництва. У Польщі успішно працює більше 13 тисяч компаній, співвласники яких – громадяни України. Це співпраця у таких стратегічних напрямках, як енергетика, авіакосмічна сфера, оборона, туризм, IT-індустрія. Разом з Польщею ми маємо зміцнювати енергетичну безпеку європейського континенту. Також Польща відіграє провідну роль у ініціативі трьох морів, інфраструктурних проєктах «Віа Карпатія» та «Віа Балтика». Транспортний коридор «Північ-Південь» повинен об'єднати морські, залізничні та автомобільні перевезення. Ініціативу української сторони готові підтримати польські партнери. Завдяки діалогу між українськими та польськими партнерами, які працюють у галузі логістики, транспорту, будуть розроблені інші проекти, які будуть дуже корисними для обох сторін. Про конкретні умови і терміни реалізації проєктів будуть домовлятися підприємці та представники профільних державних структур. В Україні істотно ускладнилась епідемічна ситуація щодо захворюваності на COVID-19, в зв'язку з чим питання про те, де робити тести на коронавірус, стають все більш актуальними. Як і де пройти тестування в Одесі, повідомляє інтернет-видання 048.ua. Якщо у вас підвищена температура, є задишка або кашель, болі в горлі, то потрібно терміново звернутися до сімейного лікаря або на гарячу лінію. 1550 безкоштовно зі стаціонарних телефонів або 0800 50 15 50 безкоштовно з мобільних телефонів. Якщо у вас немає симптомів, але був контакт з коронавірусним хворим і ви хочете дізнатися, чи здорові ви самі, то можна пройти тест. Також, якщо вам потрібно лягти в стаціонар з будь-яким захворюванням, то вас зобов'яжуть здати тест на коронавірусну інфекцію. На сьогоднішній день в Україні перевірити себе на коронавірус може за допомогою трьох видів діагностики – експрес-тесту, аналізу методом ІФА, аналізу методом ПЦР. Потрібно відзначити, що ПЦР-тест – найвірогідніший і поширений аналіз на коронавірус. Для того, щоб пройти його безкоштовно, потрібно звернутися до сімейного лікаря, а він же прийме рішення. Якщо ж ви контактували з хворим, то вам або дадуть направлення на аналіз, або відправлять додому бригаду медиків. ПЦР-тести роблять в Одеському аеропорті. Пройти ПЦР-тести на коронавірус можна також в приватних клініках. Ціна, коли
коштувається від 1600 до 2600 гривень. Крім того, експрес-тести продаються в аптеках по ціні від 330 до 500 гривень за набір. ІФА-тести проводять в інфекційній лікарні, а також в міських лікарнях номер 1, 5, 10 і в поліклініках номер 6 та 20. Цей вид діагностики можна пройти безкоштовно, але для проходження тесту потрібно направлення від сімейного лікаря. Крім того, ІФА-тести безкоштовно роблять в Одесі всім студентам, які живуть в гуртожитках, а також призовникам. І пам'ятайте, де б ви не проходили тестування на коронавірус, у вас обов'язково попросять паспорт і результати будуть внесені в єдину систему Міністерства охорони здоров'я України. Слова і справи політиків не сходяться одне з одним. Підтвердження цьому існує безліч. Призобрана компанія ще раз показала, коли вибираєш кандидата, дій за випробуваним правилом – 7 разів відміряй, а потім, можливо, і різати не захочеться. Серед інших на посаду одеського міського голови претендує Олег Філімонов. Хто він? Все знають або думають, що знають. На передвиборних бордах він критикує владу за масове будівництво в Аркадії. Так воно і є, набудували багато і неправильно. Влітку Філімонов в передвиборному інтерв'ю агентству «Інтерфакс» висловлював нібито щире обурення справжнього одесита забудовою узбережжя. Все забудували, всюди будинки. Ну невже без цього не можна? Так побудуйте ці ж самі будинки, але не на морській смузі. Я об'їздив багато країн, і в усьому світі такого ніде немає. Морська зона? Будь ласка, гуляй. Ти хочеш будувати на море? Строй готелі. Тільки готелі або рекреаційні установи. Вони все сором'язливо це називають апартаментами. Ніби не квартири, але все одно там живуть люди. Інфраструктури немає, каналізацію їм нікуди скинути. Тому що, якщо всі ці будинки на березі, то всі нечистоти в море течуть. Вони ж не будуть вести комунікації кілометрові до колектора. З цим теж можна погодитися. На словах, громадянин Філімонов – істинний захисник Одеси. А тепер факти, які, як відомо, штука вперта. У тій же Аркадії на самому березі поперек траси здоров'я встромили, саме встромили, а не побудували комплекс «Морська симфонія». Через нього і саму трасу довелося змінити. І хоча за законом житлових будинків тут бути не може, квартири продають. Одну з них, вельми немаленьку, прикупив той же захисник узбережжя Олег Філімонов. На то є і офіційний папір з державного реєстру. Площа скромної власності кандидата – 107 квадратних метрів і ще машиномісце на 15. Документи про оформлення всі в наявності. Да уж дійсно, актори і політики споріднені душі. Уміння прикидатися – їх професійна особливість. Історична будівля на вулиці Заславського, 5, стала справжнім місцем лиха для мешканців, які проживають в ньому. Руйнуються балкони, тріщини, дах, який протікає, та аварійні підвали в будівлі викликають побоювання у мешканців будинку. Будинки в історичному центрі Одеси – прикраса міста, його візитні картки. Так повинно бути. Ось тільки в реальності все йде по-іншому. На житловий будинок пам'ятки архітектури – прибутковий будинок Клеопатри Іванової, який побудований в 1905 році, не можна дивитися без сліз. У минулому солідний будинок зараз весь покрився тріщинами. І вони не тільки на несучих стінах, але й в підлогах, і на стелі в під'їздах будинку. Ну і, звичайно ж, в самих квартирах. Дах давно протікає, з нього сипляться камені і шифер. А аварійні підвали облюбували щури, блохи і прусаки. Як нам розповіла Тетяна, мешканка будинку, мешканці вже неодноразово зверталися до всіх можливих інстанцій, оскільки стан їхнього будинку погіршується день у день. Але реакція комунальників – лише чергові відписки. Жители нашего двора, они составляли письма, начиная с 17-го года. Они обращались к депутатам на тот момент, ведущим, скажем так, наши районы. У нас происходят другие, вроде бы как мелкие, но эти мелкие проблемы несут за собой глобальные изменения в перспективе, вплоть до разрушения дома. Например, 8 августа в нашей подъезде прорвало трубу. Труба настолько стара, что она не подлежит ремонту. Вот. Если раньше мы занимались периодически каким-то мелким ремонтом, приглашая из ЖЭКа специалистов, ну, оказалось, что этот ремонт, ну, он был временным. Втомившись чекати допомоги від міста, мешканці будинку намагаються по можливості своїми силами відремонтувати, облагородити будинок, прибирають сміття, хоча, як відомо, все це входить в обов'язки комунальників. Это лестница, это дверь, ремонты в подъездах. Что еще мы делали? Есть люди, которые своими руками чистили подвалы, меняли трубы. Люди скаржаться, що тут стало небезпечно жити. Проте, не дивлячись на такі умови життя, мешканці все ж свої зобов'язання виконують, оплачуючи комунальні послуги. Чого не скажеш про комунальників. Вони не намагаються навіть підмести двір, не кажучи вже про ремонт. Зневірені люди відчайдушно просять допомоги у міської влади, але все без ладу. Ну, ЖЕК же должен хоча б щось когда-то делать. Большая просьба, пожалуйста.
Помогите. Невідомо, чи переживе будинок осінню негоду і витримає він ще одну зиму – невідомо. Прибутковий будинок Едуардса у провулку Ляпунова більше нагадує руїни, ніж пам'ятник архітектури. В історичній частині Одеси будівля знаходиться в аварійному стані, чекаючи реконструкцію. Провулок Ляпунова, де практично кожен будинок є пам'яткою архітектури, сьогодні виглядає, м'яко кажучи, непрезентабельно, а будинок номер 12 – явний тому приклад. Прибутковий будинок Едуардса – пам'ятник архітектури 1893 року побудови. Тут проживав не тільки одеський скульптор, але й відомий художник Михайло Врубель, з яким вони разом відвідували Одеську художню школу малювання. Нині будинок з багатою історією навіває хіба що смуток. Старі вікна з вибитими шибками, численні тріщини, відпалі шматки ліпнини та похилені балкони. Будівля руйнується і вимагає термінової реставрації, інакше воно рано чи пізно просто завалиться. Як, на ваш взгляд, состояние фасада? Очень-очень печально, безумно. Мені кажется, що стоит что-то з этим сделать. А ви вже сняли, да, вот это? Да. Ну, это ад. Я не понимаю, по какой причине оно вот такое. Как вы считаете, как можно решить данную проблему? Ну, мне кажется, то, что надо как-то поменять, может быть, правительство. Хотя, возможно, и нет. Ну, как-то сюда деньги принести, там, не знаю, 10 000, и мне кажется, возможно это все починить, на мой взгляд. Безопасно проходить рядом? Нет, не безопасно. У нас раньше вот там висел еще кирпич, но его сбили. Вот как-то так. В першу чергу будівля являє собою загрозу не тільки мешканцям, а й перехожим. Як ми можемо бачити, значних тріщинах на будинку вже більше десятка років. Архітектурні елементи, що висять на волосині і обвалюються на проїжджу частину, тут звичайна справа. Видите вот это пятно? Я шел буквально за метр от него, когда упала кусок фасада. Ну вот там стояла машина, коцнула немного машину и буквально в метре от меня. Ну, у меня нет слов о фасаде этого дома. Как вы считаете, кто должен быть ответственный? Власть? Как можно решить? Я не знаю, как. Ну, жил бы я в этом доме, я бы как минимум бы с жильцами как-то договорился об этом. Хоть как-то поправить ситуацию, это же опасно. Домовлятися з мешканцями або з міською владою – це питання все ще залишається відкритим. Історична спадщина Одеси залежить від правильного розподілу коштів міського бюджету, який поки поповнюють тільки порожні обіцянки про реконструкцію. 13 жовтня в Центрі української культури відбулося відкриття другої персональної виставки художниці Марини Гайдамаки «Ми пишаємось». Виставка присвячена Дню захисника України. Марина Гайдамака – художник, галерист, громадський діяч і активна учасниця міжнародних виставок. Художниця працює в різних техніках, проте перевагу віддає акварельному та олійному живопису. Її роботи захоплюють своєю любов'ю до життя, природи, свого рідного краю та патріотичністю до батьківщини. Активна творча особистість Марина Гайдамака також займається популяризацією українського мистецтва і організацією виставок. Пейзажами Карпат, Одеси і рідного міста Чорноморська Марина доносить свою любов і повагу до України і народу за допомогою своїх робіт. Хочеться також відзначити, що вона завжди шукає нові техніки і прийоми для вираження свого творчого задуму. Я говорю через картини. Я говорю своїми картинами, я вдохновляюсь Україною. Я дуже сильно хочу, щоб вони все-таки прийшли к незалежності, к той самий настоящий. Серед робіт, представлених на виставці, хочеться виділити картини «Україна», де червоними нитками зшито Крими Східній області, а також «Погляд у майбутнє». Робота «Погляд у майбутнє» виконана в авторській техніці, яку художниця практикує протягом 3 років. Картина складається зі свого роду пікселів і бажано милуватися нею через камеру смартфона або інших пристроїв. Це дає можливість побачити цілісність даної роботи. Одеський центр української культури нагородив Марину Гайдамаку почесною грамотою, а солісти фольклорних колективів виконали пісні «До Дня захисника України». Наш обіск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про усе важливе і цікаво повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Всього найкращого. До зустрічі в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 14 жовтня в Одесі змінна хмарність, вночі невеликий дощ. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура вночі 14-16, вдень 18-20 градусів тепла.